9-річна Рената надзвичайно любить морозиво. Про те, що воно може викликати застуду, дівчинка переконалася на власному досвіді. Я люблю солодке, солодку вату, газовані води, попкорми і найбільше морозиво. В тиждень можу з'їсти 5 морозів. Морозиво мені мама розповідала, що коли його багато їсти, то зуби починають боліти і горло. Воно в мене часто болить. Що ти робиш? Лікуєшся якось? Так, я його починаю більше рідше їсти, і мені мама дає таблетки від горла. А ось 10-річна Ліза, яка також обожнює морозиво, ще жодного разу не хворіла влітку. Найбільше люблю, не то, що навіть не люблю, а обожнюю морозиво. А ти літом часто його їсти? Звичайно. Звичайно? А як часто? Рази 3 на 2 дні. А батьки тобі дозволяють їсти? Вони кажуть, це шкідливо, але була моя воля, в мене все вдома було в морозиві. А горло в тебе часто болить, морозиво буває? Так, собі. А ніколи не хворіла? Ні. Втім, застуда в теплу пору року – явище поширене, переконують медики. Основна причина її виникнення – переохолодження, яке можливе за різких перепадів температур. Летом, може бути, навіть не літом, а більше к осені зростає кількість ангін. Ми сприймаємо літо як фактор, коли ми оздоравливаємося. Тобто ми отримуємо якісь сонячні ванни, ми купаємося постійно. Но... Как правило, мы привыкли отдыхать по полной программе. Если мы загораем, то с утра и до вечера. Если мы купаемся, то до потери пульса. Это снижает наш естественный, немножко такой защитный баланс организма. Серед найпоширеніших хвороб влітку – звичайна застуда, фарингіт, тонзиліт та ангіна. Останнє – найнебезпечніше захворювання у цьому переліку. Найімовірніше, ангіну влітку підхоплять ті діти, в яких знижений імунітет. Вживання ж морозива та охолодженої води, яке у спеку викликає значні перепади температури, робить слизову оболонку горла більш уразливою. При зниженні імунітету цей бета-гемолітичний стрептококк активізується. І тоді ми являємося... мы можем заболеть этой ангиной. Чем ниже иммунитет, тем то есть вероятность заболеть ангиной больше. При зниженні імунітету активується інфекція, носій якої майже кожний другий. Саме вона провокує появу ангіни. Її основна відмінність від звичайної застуди – це висока температура та відсутність нежиттю. Симптоми ангіни – боль в горлі, повищення температури, общее недомагання. Часто боли в животе сопровождаются, может быть, боли в ушах. То есть симптоматика разнообразная в зависимости от того, какая ангина. Для того, чтобы поставить диагноз, достаточно что сделать? Достаточно сделать банальный развернутый анализ крови. Медики наголошують, якщо ваша дитина скаржиться на болі у горлі, одразу звертайтеся до лікаря. Адже недолікована ангіна може спровокувати появу серйозних ускладнень – хвороб нирок, суглобів та серця, а також ревматизм.